В Одесі пройшов півфінал шкільної ліги сміху за підтримки почесного громадянина міста Одеси та Одеської області Сергія Ківалова. 10 молодих команд, які виявилися найкращими під час великого фестивалю у грудні, змагалися за проходження до наступного етапу конкурсу. Тема виступів – знайомство команди зі своїм тренером. Серед членів журі чимало зіркових тренерів. Це відомі учасники телевізійної гри «Ліга сміху» – Абрам Оганесян, Ксенія Логінова, Дмитро Русев, Григорій Гущин. Так само учасник шоу «Брати Шумахери» Євген Воронецький, блогер Максим Старосвітський і інші. Як же нам всім повезло! На ріки сміха! Смею ми легко, все переживем, в жизни помехи вместе. Розвиток гумору серед молоді шкільна ліга сміху заохочує вже 5 років. Головний приз та всебічну підтримку проєкту надає головний партнер Всеукраїнської шкільної ліги сміху – Одеська юракадемія. Зазначимо, на базі університету діє Центр культури. Понад 10 років проходить чемпіонат з гумору на Кубок президента вишу, а також заснований новий проєкт – Академія сміху. Уже на протяжении 2 лет Национальный университет Одесской юридической академии при поддержке Сергея Васильевича Кивалова является генеральным партнером Всеукраинской школьной лиги смеха. Непосредственно наш вуз предоставляет школьникам из разных городов Украины, также из города Одесса, предоставляет возможность проживать бесплатно на территории нашего общежития. Мы предоставляем ребятам возможность походить по нашему вузу, прекрасно провести время с нашими студентами, и это очень классно. У запеклій боротьбі місця у фіналі виграли 6 команд. Саме вони у квітні змагатимуться за головний приз – тижневу поїздку у затоку на базу відпочинку «Академія».